Зустрічали бовсонівські бабусі своїх дорогих гостей автентичною українською піснею та хлібом сіллю. Спасибі, спасибі, рідненькі. Дай Господь Бог, щоб ваші голосочки ще довго-довго звеніли. Народний депутат України Володимир Арешонков, котрий приїхав на свято разом з дружиною, відвідали музей, своєрідну бабусину хату, де ознайомилися з колишнім побутом української бовсонівської хати та послухали неповторних пісень. Після відвідування церкви справжнє дійство розпочалося в будинку культури, де яблуку ніде було впасти. На щорічне свято «Ой, зелене жито, зелене» з'їхалися гості з різних куточків Житомирщини, щоб послухати виступ славетного колективу нашого Поліського краю «Древляни» та спів легендарного фольклорного колективу «Бовсунівські бабусі». Цей день справжні красуні села запам'ятають надовго. За вагомий внесок у розвиток української культури, високий художній рівень та виконавську майстерність бовсунівським бабусям за сприяння управління культури облдержадміністрації присвоєно звання «Народний аматорський колектив». Нагороду вручає народний депутат України Володимир Юрійович Арешонков. Цей колектив – це наша гордість, це наша історія, це наша любов до рідного краю, до нашої рідної землі. Вони співають і говорять, і вчать нас тому, чому вчили, і що нам передавали наші батьки, наші дідусі, бабусі. І я просто сьогодні гордий тим, що я цей колектив знаю, намагаюсь максимально, чим можу їх підтримувати. І безперечно, попереду у нас з ними спільна робота. Родзинкою свята став подарунок від Володимира Арешонкова. Народний аматорський колектив «Бовсунівські бабусі» отримав від народного обранця аудіодиск із записом своїх пісень. Я щаслива сьогодні тим, що збулася моя мрія. Навіть більше, ніж мрія, тому що сьогодні випустився в світ диск, який називається «Бовсунівські бабусі», де бабусі співають свої пісні, які пронесли через все своє життя. Я дуже вдячна дуже багатьом людям, які допомогли нам зробити цей диск. І я думаю, що він переживе віки. Ідея запису пісень належить і виконавчому директору Асоціації КВН України Володимиру Виговському, котрий кожного року організовує свято для своїх земляків. Я вважаю, що це серйозна подія не лише для села, а для Полісся, можливо, навіть і для всієї України, тому що тут записані пісні у виконанні колективу, вік якого, середній вік виконавців якого 80 років, наймолодший 76, найстарший 86 років. Я думаю, що таким чином ми збережемо ті традиційні пісні Поліського краю у виконанні цих чудових жінок, цих чудових бабусь.